Небайдужі мешканці регулярно піднімають питання забруднення озера. Були випадки, коли через невідомі скиди гинула риба, раки і жаби вилазили з води, а черепахи і ондатри помирали на березі. З'ясувалося, що тоді винними в забрудненні були автомийка і водоканал. А справа з автомийкою навіть дійшла до суду. Тиждень тому опять очередной виброс. Непонятно, то ли химии, то ли фекалий, то ли канализации. Опять начали загрязнять озеро, за которое мы отстаем каждый год, из года в год. Эколог Тетяна Лампіка розповідає, проблема з озером серйозна. Через постійні скиди в курячому потерпають флора і фауна. Мешканці навколишніх приватних будинків помітили, що через ґрунтові води бруд з озера потрапляє до колодязів. Ситуація з цим озером, вона така стабільна, що аж навіть страшно, бо насправді завжди з цим озером щось відбувається. Або туди скидав в 13-му році десь скидав м'ясний комбінат. Потім туди зливала обойна фабрика. У мешканців терпець урвався. Аби привернути увагу до проблеми, ще наприкінці 2018-го люди зареєстрували петицію на сайті міськради. У березні 2019-го її розглянула робоча група. Згідно з відповіддю, розв'язання екологічної проблеми озера – компетенція департаменту екології та благоустрою Дніпровської міськради. Натомість там від коментарів відмовилися, мовляв, говорити ні про що. А ось голова бюджетної комісії міськради Артем Хмельников розповів, що проєкт по Курячому озеру майже готовий. Він передбачає розчистку водойми та створення зони відпочинку. Наскільки нам на сьогодні відомо, цей проєкт зараз на розроблення цього проєкту на завершаючій стадії. Найближче, там, можливо, 2-3 місяці ми очікуємо результату. Місцеві мешканці сподіваються, що екологічний проєкт все ж несуть окремим рядком до місцевого бюджету на 2020 рік. А тим часом не зволікають та самотужки наводять лад навколо озера. Суботник вже цими вихідними. Приєднатись до нього можуть всі бажаючі. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».